Я перший раз був судим, ще в ранньому. Вперше я був засуджений ще в ранньому віці. У мене більше 11 судимостей. Двічі я відбував реальний термін покарання та багато разів стояв на обліку в пробації. Я раніше жив неправильним життям і розумів, що воно котиться вниз. Восени спливає його трирічний термін покарання. За цей час хлопець розповідає, покінчив зі згубними звичками та влаштувався в житті. Без крадіжок та шахрайства, за які притягувався раніше. В пробації Артуру допомогли з документами. Каже, якщо б не реформа, змін не було б, адже оточення у в'язниці цьому не сприяє. Я розумію, що чоловік, який знаходиться сьогодні на пробації, це у нього є шанс. Я розумію, що людина, яка перебуває на пробації, дійсно має шанс змінитись, реалізуватись. Тому що та людина, яка потрапляє до в'язниці, цього не зробить. В'язниця не змінює. Це лише відтягнути час. У мене є сьогодні робота, я менеджер з продажу авто. На сьогодні у мене є кохана дівчина, у мене є щасливі батьки, моє життя зазнало кардинальних змін. Це не уникнення відповідальності, а баланс між покаранням та потребами правопорушника, кажуть за круглим столом. Найбільша кількість засуджених в Первомайському та Вознесенському районах області, а також в Центральному та Заводському районах Миколаєва. По статистиці, за минулий рік у нас пройшло по облікам 4622 особи. З них більше 90% – це особи, засуджені до покарань, не пов'язаних з позбавленням волі. Ще 10% осіб – це особи, притягнуті до адміністративної відповідальності у вигляді громадських або суспільно-корисних робіт. Олексій Теплов говорить, державі пробація, як один з європейських методів, обходиться в 10-12 разів дешевше, ніж ув'язнення. Особа, яка порушила закон і десь, можливо, один раз оступилася, до неї необхідно навпаки йти з поміччю і всіляко сприяти тому, щоб ця особа повернулася в суспільство і не становила загрози, перш за все, нам і суспільству. Запобігають вчиненню нових злочинів і серед неповнолітніх, яких на обліку станом на 1 січня поточного року 31. Як хлопці, так і дівчата. Більшість засуджені за тяжкі злочини. Кожен з них може взяти участь в пілотному проєкті «Програма відновлення для неповнолітніх». Сам проект полягає в тому, що до неповнолітніх, які вчинили вперше злочин невеликої або середньої тяжкості, застосовується процедура медіації спільно з потерпілою стороною, і потім неповнолітній у разі примирення з потерпілою стороною проходить програму ресоціалізації і отримує шанс бути звільненим від кримінальної відповідальності. Сприяють засудженим і у підготовці документів, працевлаштуванні та лікуванні, зокрема й громадські організації з залученням іноземних донорів. 55 клієнтів пробації за нашою допомогою соціального супроводу у співпраці ми працювали з громадським формуванням «Сокіл», дійшли до лікаря, уклали медичну декларацію, отримали медичну послугу, доступ до медичних послуг. На мій погляд, що в тій попередній системі кримінально-виконавчої служби це було б неможливо. В ході цієї комплексної роботи протягом 2019 року нові злочини вчинили менше 2% із загальної кількості засуджених. Серед них – жодної неповнолітньої особи. Катерина Максименко, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв.